Власне, саме в судах мали б завершуватись усі корупційні справи, а не на телебаченні чи на поліграф-шоу, скажімо. Проте, наразі судова система є найслабшою ланкою серед усіх державних інституцій, які повинні відділяти брехню від правди, а злочинців – від невинуватих. Ну, чому так сталося? Та чи можна вилікувати українські суди? І Натоміна розбиралася. Півроку без правосуддя. Так живуть люди у містечку Радивилів на Рівненщині. З літа тут, у місцевому суді, не розглянули жодної справи, бо просто нікому. Три судді звільнилися ще 3 роки тому, відтоді мантії припадають пилом. Донедавна правосуддя вершили відряджені судді, та їхні терміни спливли. Залишок нерозглянутих справ від попереднього судді – близько 900 справ. І вже за той період, як нема судді, то теж назбиралося вже близько 200 справ. Тож від середини липня у цій залі розглядають хіба кримінальні справи, та й то лише онлайн. Канцелярія працює, як і працювала без суддів, може навіть і більше працює, бо вони мусять пояснювати людям, чому не розглядаються справи. А громадяни справді обурюються, чому не можуть вчасно отримати аліментів чи розділити майно. А перевести справу до іншого суду процесуально неможливо. Не кожна людина може зрозуміти, чого її справа не розглядається. Це, наприклад, аліменти. Дуже часто вони не можуть отримати кошти, наприклад, батьки на своїх дітей. Це, наприклад, якісь такі цивільні справи, де немає альтернативної підсудності, де тільки можна розглядати в нас. Радивилівський райсуд – єдиний в області, де в штаті немає жодного судді. Та й загалом в регіоні ситуація далеко не зразкова. Майже в кожному районі кадровий некомплект. Аби дати цьому раду, керівництво апеляційної інстанції не раз зверталося до Вищої кваліфікаційної комісії. Але там і самі чекають на реорганізацію. Минулого тижня парламент дав добро на судову реформу Зеленського. Документ Рада розглядала 2 дні, і силами пропрезидентської фракції ухвалили. Щоправда, решта сил були проти. За 244 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Тож, зрада чи перемога? Що зміниться в українських судах? Головні зміни такі. Так званий відділ кадрів українських судів Вищу кваліфікаційну комісію розпустять і за 3 місяці наберуть нових 12 членів на відкритому конкурсі. Подаватися можуть усі охочі – правники, хто має 15 років стажу. Долучать до відбору і міжнародних експертів. Поточна Вища кваліфікаційна комісія обиралася фактично самими суддями. Там більшість були судді. І самі судді повинні були очистити від таких самих, як вони. Це нереально. А от Вища рада правосуддя залишиться у тому ж складі. Та при ній створять комісію з питань етики. А от кого реформа зачепить суттєво, так це Верховний суд. Там удвічі з майже 200 до 100 скоротять кількість суддів. І на третину знизять солідні зарплати. Оклад судді – кілька сотень тисяч гривень щомісяця. Без жодних пояснень, без жодного аналізу, без жодних претензій руйнується фактично Верховний суд. Ідея, яка стоїть за скороченням, це, власне, щоб всі судді Верховного суду пройшли перевірку на доброчесність. Таку реформу самі судді Верховного суду зустріли, м'яко кажучи, прохолодно. Пояснюють, нині там розглядають 77 тисяч справ. А радикальне скорочення штату означає, що українцям доведеться довше чекати рішень у справах. Таке побоювання висловили і західні партнери України. Не лише міжнародні партнери, але й громадськість. Ми так само публічно звертали увагу на те, що незрозумілою є мотивація скорочення кількості суддів Верховного суду. Незрозуміло, чому цифра 100. І ризиком, який я бачу в цьому, це, власне, за якими критеріями буде відбуватися ця фільтрація. Хоча закон не передбачає звільнення, закон каже, що от є 196 суддів, 100 з них ми залишимо у Верховному суді, а 96, які не попадуть туди, їх, наприклад, в апеляцію. Сама ж голова суду певна, будь-яка ротація кадрів загальмує розгляд касаційних скарг. В інтерв'ю Радіо Свобода Валентина Данішевська припустила, що нинішній Верховний суд просто не влаштовує чинну владу. Зменшується кількість суддів вдвічі, це при тому, що на розгляді у Верховного суду знаходиться величезна кількість справ. Тим органом, який прийматиме остаточне рішення не тільки по справах Коломойського, а й по виборах на непідконтрольних територіях. Тому, напевне, незалежний Верховний суд не дуже влаштовує діючу владу.
Та депутати більшості переконують, Верховний суд реформують, аби розвантажити від справ і змінити принцип роботи. Бо йдеться не про зміну прізвищ, а системи. Крім того, після зміни нова ВККС зможе швидко набрати суддів і припинити кадровий голод в регіонах. Насправді, катастрофа зараз не у Верховному суді. Зараз всі кричать «ай-яй-яй», Верховний суд скорочують двічі. Але мало говорять про те, що насправді проблема в місцевих судах, де по одному судді працює, а деяких нема суддів. Зараз кажуть, що судова система не вистачає близько 2000 суддів. На сьогодні закон вже набрав чинності. Однак, коли зміни відчують у регіонах – питання. Найперше мають набрати новий склад Вищої кваліфікаційної комісії, яка й рекомендуватиме суддів на посади. Тож суддівські зміни в регіонах люди відчують ще не скоро. І, вочевидь, мантії у Радивилові ще трохи повисять без діла в шафі райсуду. Інна Томіна, Олег Невідомський, подробиці тижня, телеканал «Інтер».